До речі, про тих, хто підтримує Російську Федерацію або ж підтримував раніше, днями висловився секретар РНБО пан Данілов на Київському безпековому форумі. Він сказав наступне, цитую, звертаючись, ну, власне, до тих західних демократій, які, на його думку, сприяли широкомасштабному вторгненню. Ви таким чином своїми пашотовими яйцями приведете до того, що авторитарні режими захоплять владу у всьому світі. Пане Юрію, чи стали, на вашу думку, західні демократії за півтора року війни, ті, які підтримували, можливо, колись і, можливо, зараз підтримують Путіна, все-таки дещо іншими стравами високої геополітичної кухні? От ви знаєте, не стали. І події в Чорному морі, і вихід Російської Федерації з зернової угоди показали, що не стали. Бо що мали зробити американці і Західна Європа, коли росіяни почали погрожувати всьому світу в Чорному морі? Ну, щонайменше пригнати всі кораблі 6-го флоту, власне, у Чорне море і сказати росіянам, що не дай Бог, от дивіться, ось кнопки, ось ракети. Не дай Бог, якийсь корабель постраждає або постраждає там інфраструктура, портова інфраструктура України. Ми будемо відповідати отак, отак, отак. Чим це все закінчилось? Сиділи збоку і дивились, що там Ердоган домовляється. Поки Україна сама не була змушена показати росіянам, хто в Чорному морі, ну якщо не хазяїн, то принаймні не дасть хазяйнувати росіянам. Обстріляли новоросійський порт, обстріляли ці їхні кораблі, і власне, навіть путінський візит до Туреччини був відмінений. І Путін нікуди не хотів їхати, аж поки Ердоган сам не полетів в Сочі, не розказав Путіну, по чому фунт солі, і роз'їхались вони, власне, ні з чим. Тому, напевно, я погоджусь з Даніловим, що яйця-то все-таки не пашот, а яйця взагалі-то в смятку. Тому що, насправді, із цією війною, і з тим, що робить Путін, можна було покласти край вже давним-давно. Ну і, власне, приклад з останній, з Румунією, теж може бути яскравим цьому підтвердженням. Я маю на увазі, ну, з тим безпілотником. Чи це очікувана позиція? З Румунією, з Польщею ще історія зрозуміла. Вони знаходяться на кордоні і, знаєте, просто страхом, страшним бояться того, щоб, не дай Бог, там щось почалось з них. Да? Щоб росіяни взяли і не прислали ракету, ну, реальну ракету на цю територію. Ну, я вам хочу сказати, що рішення про те, що в Румунії нічого не падало і в Польщі нічого не падало, мають не в Бухаресті і не в Варшаві, а приймають все-таки в Вашингтоні. От Вашингтон не хоче оголошувати про те, що такі ракети і такі безпілотники прилітали не на територію Румунії, не на територію Польщі, не на територію інших країн. Тому, знаєте, от найменше, напевно, найменше треба сварити президента Румунії за ці заяви. Пане Юрію, теж от мій колега прям з язика зняв те, що я хотіла сказати. Ми раніше говорили про те, що якщо будуть випадки порушення повітряного простору третіх країн росіянами, то це 5-та стаття НАТО, буде відповідна реакція. Але дійсно Румунія, далі тут великий список країн, куди прилітала або БПЛА, або ракета, або їх уламки. Це Хорватія, Болгарія, Молдова, Польща. І реакція влади країни – це стурбованість відсутністю попередження, або припущення, що БПЛА не є військовим, або оголошення про відсутність небезпеки, або виклик посла РФ для пояснень. Ну, тобто такі якісь мінімальні реакції не дієві. Тоді, чи не розв'язує це руки Путіну, коли він бачить, що так, на територію однієї країни прилетіло, там, десь, і всі мовчать? Ніхто нічого не робить. А що ми хотіли? Щоб Румунія оголосила війну Російській Федерації? Ну ні.
Та ні, але дивіться, пане Юрію, просто я перепрошую, ви згадали ось про шостий флот, і я собі навіть аж зафіксував, то тож наша ситуація теж могла бути. Скажімо, безпекові там коридори під конкретними, які охороняють конкретні в лапках кораблі, і все, ось така хоча б реакція. Пане Юрію, ще тут додам, пам'ятаєте, що випадок із гелікоптером, який злетів з території Республіки Білорусі на територію Польщі, якщо я не помиляюся. Тут відповідь, яка, ну, якщо залітають на території твоєї країни, то збиття, так? А тут залетів, пролетів, вилетів, все. Ну, дивіться, так би мовити, сценаріїв, як мали б діяти західні країни, їх же ж маса. І, ну, напевно, я погоджуюсь з тим, що хотілося б більш жорстку реакцію. Ну, бачите, НАТО постачає нам досить серйозне озброєння. НАТО дає нам серйозну підтримку, але жодним чином не готово втягуватись в цей конфлікт. Тому що насправді втягування в цей конфлікт означатиме в кінцевому підсумку втягування в цей конфлікт і Китайської Народної Республіки. Чи готові Сполучені Штати Америки до розвитку таких подій, тобто до початку Третьої світової війни, ну, ми ж з вами розуміємо, що ніхто цього не хоче. Принаймні, дратуючи і, так би мовити, потакаючи Кремлю, а в даному випадку, якщо б Північно-Атлантичний альянс якимось чином серйозно реагував, хоча б цією ж п'ятою статтею і заявами там і так далі, зрозуміло. То в Вашингтоні розуміють, що військової відповіді не буде, а на політичну Путін плювати хотів. І навпаки ще більше буде дратувати. І коли... Я так думаю, намагаючись їх виправдати. І коли, я маю на увазі Північно-Атлантичний альянс, я намагаюся виправдати. І коли вони мовчать про те, що щось там прилітало, якби і події немає, нема що заявляти, нема що говорити. Тому, очевидно, всі дуже уважно стежать, навіщо і як дратує Путін західні країни, а реакцію вони, очевидно, сьогодні не готові показувати.